Нова Олімпік у своїй мережі зловив його простор. Сама сала кінця, око сала кінця, це вище провірили на музичку школи. Я великий аплауз, зайдіть мене, люди, до завтра. Дякую, студенти, наша глава грана. І наразі, дітей з Біли. Чинимо слово. A teraz sam napravio da bih par pesama i ono što bih ispravio. Najavljivali smo koncert. Koncert će se desiti za nekih par mjeseci. Ovo je pesama. Ja znam da bi mogli svi ako se budemo na ulicu. Ti si se razmio. Evo, par pesama da uživamo zajedno. Зови мене.